Сьогодні українці відзначають ще одну дуже важливу дату – це День Соборності. 22 січня 1919 року дві держави – Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка – об'єднались в одну єдину державу. Свято відбувалося у Києві на Софіївському майдані. І сьогодні тут, в місті Золочів, ми теж проводимо невелику акцію, яка ставить своєю метою нагадати людям про те, що ми є український, єдиний народ, і від Заходу до Сходу ми прагнемо тільки одного – єдності. Єдності в національному дусі, єдності у державотворенні, єдності у праві захищати Україну на своїй землі. Інформацію про День Соборності там на другій сторінці є, почитаєте собі, добре? Сьогодні День Соборності, вітаємо вас 22 січня. День Соборності візьміть. Інформація там на задньому цьому почитаєте. Інформація там є на задньому фоні, собі почитаєте, добре? Там з другої сторони. 1 грудня 1918 року в місті Фастові Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали приступний договір, який ухвалив об'єднання України в одну єдину суцільну державу. За радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності УНР і День Соборності не відзначали. Ці контрреволюційні події намагалися стерти зі свідомості суспільства. Події Української революції не згадувались у підручниках історії, та пам'ять про них перемогла радянську амнезію. Перше офіційне відзначення Дня Соборності на державному рівні відбулося 22 січня 1939 року в столиці Карпатської України, місті Хуст. Проголошення акту злуки УНР і ЗУНР в єдину незалежну державу відбулося 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві. У написаному тоді універсалі соборності зазначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної української держави – Західноукраїнська Народна Республіка та Надніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка».